Ми зробили і продовжуємо працювати, аби на цих каналах можна було побачити тільки телевізійну випробувальну таблицю. А в інтернеті, зокрема на YouTube, вони отримали пожиттєвий бан. Подальші завдання держави та суспільства – усвідомити всі загрози інформаційної безпеці та знайти шляхи їм протидіяти. Протидіяти сьогодні. В Конституції все чітко було написано. Одна єдина державна мова українська. Всі, хто піднімають питання національності, питання мови, питання церкви, це всі люди, які хочуть, хай панують тимчасово, з великими, на жаль, наслідками для багатьох людей. Направлені всі ці наслідки на розкол суспільства. Я в цьому впевнений. Тому я вважаю, що питання мови не на часі. Вважаю, що українська мова повністю захищена. Зараз будуть йти перемовини в середу, чергові, важливі, про посилений контроль. Хочеться послухати, почути висновки після цих розмов. У будь-якому випадку готується нормандська зустріч, вона повинна бути. Я від себе скажу, я це сказав нашим вже західним партнерам, не буде зустрічі в нормандському форматі. Я знайду формат, коли зустрінусь з кожним із цих лідерів нормандської четвірки. Якщо, як кажуть, гора не йде Магомеду, то нічого страшного. То я зустрінусь з кожним з них окремо.